сейчас вообще много осталось там родственников? Корюківська трагедія є найбільш масштабнішою за часів Другої світової війни. Тоді протягом 1-2 і 9 березня 1943 року загинуло 6700 чоловік. За характером це було знищення населеного пункту разом із всіма жителями. Найбільш такий безпрецедентний факт в історії. Schilderinnen und Schilder oder auch Austausch zum Beispiel mit deutschen Schilderinnen und Schildern.